Це про м'язи грудної клітки, мускулі тораксис. Це є поверхневі м'язи глибокі, поверхневі, великий грудний, малий грудний, підключичні, передній зубчастий м'яз, як я вже сказав, якщо зубчасті задні, то сератус posterior, superior, inferior, а передній зубчастий він один, сератус anterior, ось сератус anterior, наприклад, так. Крім того, глибокі м'язи це інтеркасталіс екстерні, інтерні, субкасталіс, трансверзус, тораксис і ліваторис костаром по підіймачі ребер. Поверхневі м'язи, великий грудний м'яз і малий грудний м'яз. Ось великий грудний м'яз, відповідно, він має ключичну частину, грудинно-реброву і черепну частину, тобто від ключиці, від груднини та ребер, і відповідно черевна частина це піхва прямого м'яза живота. Ось і прикріплюється гребінь великого грибка плечової кістки, кріста туберкулі майоріс ос хуморі, і його відповідна функція це приведення руки, піднімання ребер. От частина ключична, це груднинно-реброва, це відповідно черевна частина. Ось його прикріплення. Крім того, якщо описувати функцію цього м'яза, приведення руки, піднімання ребер, то при фіксованій кінцівці, якщо, наприклад, на стіл впертися, так, або ж зафіксувати кінцівку, то буде піднімати ребра. Внаслідок цього буде акт вдиху також працювати. Поверхневі м'язи грудної клітки, крім великого, це малий грудний м'яз (musculus pectoralis minor). Так як він малий, то він умовно прикривається великим, так? Тобто цей м'яз, який буде ось тут розташований, так? Його відповідно початок передній кінці другого п'ятого ребер, прикріплення дзюбоподібний відросток лопатки. Знову ж таки, підкреслюю, до лопатки він прикріплюється. Ось бачите, дзюбоподібний відросток лопатки. Але ми пам'ятаємо, що ключиця лопатка це кістки поясу верхньої кінцівки або поясу грудного. І таким чином він піднімає ребра, сприяючи розширенню грудної клітки і вдиху. Крім того, до поверхневих м'язів грудної клітки підключичний м'яз відноситься і передній зубчастий м'яз. Підключичний м'яз тягне ключицю вниз і вверх, від хряща першого ребра починається і прикріплюється до нижньої поверхні надплечового кінця ключиці. Ось він, мускулюс субклявіус, так? Відповідно, передній зубчастий м'яз, як ви бачите, це такий віялоподібний розташування цього переднього зубчастого м'язу. Він дуже гарно візуалізується дійсно у людей, які мають невиражений підшкірно-жировий шар і працюють над м'язами передньої стінки, взагалі над м'язами тіла людини, свого власного, так? Мається на увазі сформовані м'язи грудей, черевний прес із кубіками, так, і тут ці зубчасті м'язи досить таки гарно візуалізуються навіть під шкірою. Передній зубчастий м'яз, як ви бачите, він починається від першого дев'ятого ребра і приєднується при середній край і нижній кут лопатки. Маргомедіаліс and ангулюс інферіор скапулі. Функція зрозуміла, що тягне лопатку вперед і вниз, і в бік при фіксованій лопатці буде піднімати в тому числі ребра. Ще раз підкреслюю, якщо ребра, якщо початок, це від першого до дев'ятого ребра. Пам'ятаєте, десяте ще є ребром, яке за допомогою хрящової складової кріпиться до груднини, а 11-12 це коленні ребра, які не приєднуються взагалі до груднини. Глибокі м'язи грудної клітки це зовнішні, внутрішні, міжреброві і підреброві м'язи. Відповідно, зовнішні, так, внутрішні, в них відрізняється хід, знову ж таки, м'язових волокон, в тому числі, якщо зовнішні, то вони піднімають ребра, розширюють грудну клітку, забезпечуючи вдих, а внутрішні вони забезпечують акт видиху. Крім того, крім зовнішніх і внутрішніх, досить часто описують ще
інтімі, це найглибші, це невелика кількість м'язів, які будуть розташовані в внутрішній поверхні. І інтімі, як перекладається, найглибші інтимні відносини. Це вже глибше, ну, не буває, я кажу, так? Глибокі м'язи грудної клітки, відповідно, поділяється на поперечний м'яз грудної клітки і м'язи підіймачі ребер. Musculus transversus thoracis і musculus levator costarum. Ось, наприклад, transversus thoracis показаний безпосередньо на цьому малюнку. Функція опускає ребер, беручи участь у видиху. Ну і м'язи підіймачі ребер. Це вже мускулі леватор кастаром льонгус імбревіс, має початок прикріплення і функції. Функція піднімає ребра, беручи участь у вдиху. Ось вони показані. Якщо говорити про м'язи грудей, окрема така складова – це діафрагма. І це те, на чому ми сьогодні закінчимо з вами. Вона складається з сухожилкового центру, воно називається дзеркало Гельмонту. Ось, крім того, м'язові частини є поперекова, реброва, груднинна частина. І трикутники, які там є, це поперекова-ребровий, груднинно-ребровий трикутник. Ось, і трикутники також дуже важливі. Початок – задня поверхня груднини, 7-12 ребро, поперекові хребці. Прикріплення сухожилковий центр, центром тендінеум і хребтовий стовп. Тобто є хребтовий стовп, є сухожилковий центр, центром тендінеум, тобто більшість волокон діафрагми. Ну, діафрагма на грецькій мові – це френікус. Діафрагмовий нерв – це нервус френікус, це той нерв, який буде, наприклад, іннервувати від шийного сплетення саме діафрагму і той формат, що вона її, цей нерв буде її. Френікус, дослівний переклад, це психічний. Тобто внаслідок того, що є, чому так назвали, одна із версій, це є таке поняття, як гикавка, так, ікота. От, якщо йде постійна ця ікота, то це, як кажуть, може призвести, ну і вона довгий час не припиняється, це може призвести навіть до психічного розладу. От. Тому дуже важливо також про це знати. Ну і поперекова частина, реброва частина, грудна частина діафрагми – це ті частини, які, про які от парс касталіс, парс стерналіс, парс люмбаліс, да, їхні різні функції в результаті схрещення м'язових пучків ніжок утворюються аортальні стравохідні отвори, крім того. Тобто і ще, якщо говорити про отвори самої діафрагми, то через діафрагму проходить стравохід, аорта, ну і вена кава, відповідно, інферіор. Ну і основне також, що варто пам'ятати, що працюючи і фіксуючи увагу на діафрагмі, це боротьба в тому числі зі стресом.